Друзі, сьогодні робимо Opel Ampere. Змінюємо глобально все світло в машині на LED. Друзі, машинка розібрана, фари зняті. Зараз покажу все, якщо. Дивіться, машина практично нова. Пробіг на машині 40 тисяч кілометрів, стоїть заводський ксенон, але світла немає. Як я і сказав, був встановлений ксенон, який був з заводу. Дивіться, в якому стані віддзеркалювач. Все ідеально, все добре, але світла немає. Ми зараз тільки для вас пробуємо встановити це на машину і показати вам різницю. Якщо у нас це вийде, то обов'язково вподобайку поставте нам, що ми займаємось і показуємо вам всю правду і всі моменти розповідаємо. Так, був встановлений Xenon D8S. Чому в нього немає світла? Тому що, як ви бачите, 25 Вт. Коли людина купує машину, відповідно, йому кажуть, що ксенонова комплектація, він вважає, що буде у нього суперсвітло, але ніхто не каже, що там D8S і світло трошечки краще, ніж на галогені. Ну і відповідно в наш час це якби недостатня яскравість, яка б могла нас порадувати. Друзі, людина дуже підійшла серйозно до вибору світла. Хлопці показували, наші вибирали дуже багато варіантів. Усі варіанти були топові, але людина вибрала AMS U7. Це серія Ultimate. AMS 2 роки гарантії, це завод Auzum в Україні, це AMS відповідно. Це якби ультиметовська серія, це такі собі преміум лінзи, 52 Вт на ближньому і 55 на дальньому. Температура, як завжди, 5500 кельвінів. Які моменти в нас виникли при встановленні лінз? У нас оригінальна фара, от вона ще не пішла в роботу, дуже тяжка розпаковка. Якщо ви цього ніколи не робили або у вас невеликий стаж, то краще вам звертатися і віддати цю фару до фахівців, які це вже робили і роблять, і розбираються, тому що можна дуже просто все поламати. І так як це було зроблено для Америки, то відповідно в нас трошечки такі корейські General Motors виробник фар, і фара зроблена в такому ключі, як корейські машини. Це все залізо, відповідно ззаду прикручений віддзеркалювач, і оця штука, яку от ви бачите, все це треба розібрати і потім відрізати. От як зараз вже зробив Саша у нас. Оце самий цікавий момент, який всі чекають. Хлопці, це все дуже надійна штука, тому нема за що переживати. Що у нас і як? Дивіться, у нас є перехідна рамка, яка універсальна HELA 2, але без неї в нас тяжко було щось придумати, і хлопці таке рішення запропонували і зробили. Оця штука металева, яка сталь і силумін, її прийшлось болгарином отак все відрізати для того, щоб нова лінза, AMS-на, зайшла отак от в кріплення, бачите. Я сподіваюся, ви це бачите, якщо у вас виникнуть такі питання, як що робити, то робиться це відповідно отак. Що у нас по дальньому світлу і по ближньому? Ближнє світло ми взяли, як завжди, відживлення. Те, що живлення, яке йшло у нас на блок ксеноновий. Тобто ми сюди включилися, і 12 вольт вже йдуть не на блок, а йдуть відповідно на нашу лінзу. І дальнє світло, вже Саша тут все затягнув в термоусадку. Бачите, теж від шторки дальнього світла. Тут по підключенню досить все не тяжко. Тяжко розпакувати і тяжко у нас встановити саму білет-лінзу, тому що ви бачите, які тут моменти в нас є. Крім того, дуже важливо, сама задня частина повинна у нас чітко стати, не всяка лінза стане в цю фару, тому що може заважати впиратися
в корпус фари. Ну, в принципі, все, що я хотів вам сказати. Зараз ми спробуємо їх поставити на машину, підключити і зробити заміри, щоб ви розуміли, яка різниця і раді чого це все робить. Друзі, для тих, хто все ж таки буде встановлювати, робити все своїми руками, то плюс у нас йде на жовтий дріт, чорний у нас ближнього теж йде окремий мінус, і відповідно дальній у нас білий це плюс на шторку, і чорний, ви бачите, це відповідно на дальній мінус. Тому, як би, щоб ви не шукали, так от підключення це абсолютно ексклюзивно і святає усіх святих. То, що ніколи ніхто не показує. От у нас встановлений ксенон рідний, і тут встановлена вже біла лінза. На око виглядає як ір і палець. Зараз робимо заміри, показуємо вам на стіну. Ну, виглядає ксенон взагалі як поганий галоген. Давайте поміряємо, Василь Вікторович. Василь Вікторович сьогодні у нас асистує. Дивлюся. Так, які у нас показники? Ну, щось зовсім погано. Воно і виглядає як галоген, і світить як галоген. Давайте спробуємо знайти, може тут взагалі гірше. Йолки-палки. 1500 люмінів ми маємо світла. І давайте зараз показуємо наш білет. Ну, я не буду нахвалювати, я думаю, якщо ви, у вас очі є, ви і так все бачите. І тут відповідно 6-6,5 тисяч. 6,5. А дайте я спробую. 6,5. Ну, 6,5, як би десь я бачив. Де ви її мене що знайшли? А ну, Василь Вікторович, а то я вже. О, у самому правильному місці, прошу це зафіксувати, 1600 і тут проти 6600. От така різниця, друзі, у нас по світлу, то ради чого роблять люди світло і замінюють рідне світло, і навіть в нашому випадку це рідна лінза, яка в ідеальному стані, проти відповідно біледа, який світить, ну, практично в 5 разів яскравіше. Ну, крім того, ми бачимо дуже-дуже красиво, ярке наше гаряче п'ятно. І от таке у нас ще дальнє. Супер! Ми скрізь замінили на діодні лампи. У нас лампочки додаткові у нас при відкритті багажника у нас зажигається лампочка, плюс діодні повороти, плюс діодні ДХО, плюс задній хід. Ну і, як кажуть, ізюмінкою на торті у нас є наш ближнє світло, отаке ближнє, і отаке шикарне дальнє світло. І покажу вам зовнішній вид. Скажем так, машина заграла. Як ви пам'ятаєте, яскраві світла, потужність світла у нас виросла в 4 з копійками рази. Ну і все як би на рідне місце. Ніяких моментів у нас немає. Все чітко, все стало так, як воно повинно було бути. Тому, якщо маєте бажання, то робіть світло автомобіля. Зараз є всі для того умови. Є перехідні рамки, є досить багатий вже опит. Якщо вам якась потрібна допомога, пишіть, дзвоніть, завжди допоможемо. Щасливо, пока!